Війна в Україні точиться не лише на лінії фронту на Донбасі, але й в інформаційному просторі. Це гібридна війна, яку веде російська влада. Про це заявив Петро Порошенко під час відкриття міжнародного форуму «Там, де ми, там Україна». Представники понад 120 волонтерських та ветеранських організацій з'їхалися до мистецького арсеналу, аби обговорити шляхи формування ефективної державної політики у сфері соціалізації ветеранів. Кремль нав'язує нам інформаційну війну, яка має на меті поневолити наш розум. Коли з хворої голови на здорову валить Путін, це ще можна зрозуміти. Але мене, як президента, шокує інше. Яке ж до біса в нього адвокатів зараз у нашому політикумі? Як вони намагаються зняти з нього відповідальність за війну і перекласти цю відповідальність на Україну? Дехто з політиків настільки засліплені внутрішньою боротьбою, що бездумно, а інколи навіть і свідомо, тиражують заяложені і небезпечні штампи російської пропаганди.